На 7 мільйонів кіловат мають щоночі зменшувати свою потужність українські електростанції. Після півночі використання струму скорочується і в енергосистемі з'являється зайва енергія. Регулюють ситуацію за рахунок атомних станцій. Зранку вони набирають обертів, до вечора зменшують потужність. Однак такий графік невигідні нашій енергетиці, бо атомна електрика найдешевша. Ми вынуждены разгружать атомные блоки. Атомные блоки – дешевые наши блоки, которые могут позволить нам удержать уровень тарифов электроэнергии как на рынке на нашем, так и у потребителей. Продати ж зайві кіловати Україна не може, оскільки сукупно наша електроенергія дорожча за струм на європейському ринку. Якщо ж окремо експортувати найдешевшу, лише атомну за спеціальним тарифом, є шанси на успіх. Наша електроенергія становиться неконкурентоспособною, і єдиним варіантом виходу із цієї ситуації дійсно є розглядання можливості продажі електроенергії атомних електростанцій, які ще є конкурентоспособною на західних ринках. Проте експортна вартість струму в Україні єдина, незалежно від собівартості виробництва. Правила гри енергоринку потрібно змінювати, переконані експерти, інакше галузь почне занепадати. І вже за кілька років держава вимушено купуватиме електрику. Більше того, за принципом доміно постраждає і вугільна промисловість України, адже сьогодні шахти працюють на українські ТЕС. Якщо вугільна галузь в Україні буде знищена, то в умовах підйому економіки не тільки в Україні, а в світі, ми змушені будемо купувати вугілля вже в два рази дорожче, ніж буде українське. Проблему нібито взялися вирішувати у профільному міністерстві. Уже в березні там обіцяють відновити експорт струму до Білорусі і Молдови. Однак поки що тамтешні ціни на електрику нижчі за українські. Ймовірно, Україна таки встановить пільгову ціну для експортерів електроенергії, повідомив міністр енергетики і вугільної промисловості Володимир Демчишин. Про винятковий продаж атомного струму поки не йдеться.